Вітаю, любі друзі! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». Спілкуємось з нашими земляками, які проживають у різних куточках світу, і говоримо про те, як вони там, за кордоном, борються з російською агресією зі своєї сторони. Сьогодні наш гість – Роман Постолаті, який проживає в Ірландії. Пане Романе, вітаю вас! Добрий день! Слава Україні! Героям слава! Рада вас бачити. Розкажіть трішки, будь ласка, про те, як ви дізнались про війну, що відбувалось в перші дні в Ірландії. Ну, як ми дізнались про війну? Батьки, сестра всі почали писати, що в нас твориться, що пішов гул, що пішли самольоти. І все пішло тут зараз сразу ж в новинах. В Ірландії все пішло в новинах, люди дивляться новини, тому всі спочатку, з перших буквально годин війни розуміли, що треба, що відбувається, да, і що відбувається. Це у нас був четвер, наскільки я пам'ятаю. Я мав іти на роботу, ну, розумієте, коли таке сталося, то на роботу вже не хотілося йти і думав тільки про свою сім'ю і друзів. І рідних, і близьких. Сподівався, що все добре. Намагався зв'язати з людьми, так, поговорити і знати побільше хоч якоїсь інформації. Ми зараз в наших ефірах спілкуємося з нашими земляками в різних куточках світу. І ну, ми багато знаємо там про Польщу, про Чехію, про Німеччину. Про Ірландію ми небагато, на жаль, знаємо. Розкажіть, будь ласка, наскільки велика там діаспора українська і наскільки активно вони зараз там проводять якусь підтримку Україні? Значить, дивіться, я сюди приїхав, жінка моя звідси, ми приїхали сюди, до чого ми працювали по світу. Я з Кіровограда, з Кропивницького, я поїхав в 21 рік, це майже 19 років тому, так? І приїжджав до батьків, до друзів побачитись, але більшість часу проводив, працюючи і живучи за кордоном. Діаспора в Ірландії, значить, Ірландія маленька країна, всього 5,5 мільйонів населення. І до 24 числа я знав лише одного українця зі Львова. І то так познайомили друзі друзів, сказали, що теж знають якогось українця. І ми познайомились, ну, пару раз бачились, пару раз дзвонювались. That's it. І все. І потім після 24 числа, коли це все почалось, це вже зараз більше, ніж місяць, я знаю буквально десь, може, чоловік 80 нас, хто тут проживає вже, да? Ну, це тільки Корк. Я з Корку, Корк 300 тисяч населення, друге по величині місто в Ірландії, але воно, ну, типа нашого Кропивницького, так сказати. Дублін – столиця, Дублін – велике місто, там більше мільйона, і в Дубліні багато українців. Там, я думаю, десь, ну, я думаю, більше тисячі українців є. Дублін і ближлежачі areas, села, да, райони. Да, зараз, з початком війни люди почали об'єднуватись, люди почали знайомитись. Значить, ми перший раз зустрілися, я прочитав у групі в Фейсбуці, да, українці в Ірландії, що буде мітинг. Це було 25-го, здається. Я пішов, звичайно, туди, там було нас десь чоловік 30, було пару прапорів, люди поробили якісь свої плакати самі, да? І почали знайомитись, почали общатись. Буквально десь через тиждень нам вже було чоловік 50, приїжджали люди, хто живуть не в самому Корку, десь поблизу, да? Там по 50-70 кілометрів від міста. Всі з'їжджали, всі намагалися допомогти одне одному, спитати, що і як. І одразу ми почали компанію, да, намагатися, так сказати, тут создати якесь движення, да, щоб люди знали, що происходит. І щоб люди... Багато ірландців. Ірландці, вони такі дуже, знаєте, вони дуже схожі на українців. Вони всі роблять своє, а якщо щось трапляється, всі намагаються допомогти. От так у нас трапилось. Да? Багато людей, в мене, де я тут живу, да? Де працюю, де жінка працює, наші родичі, хто знає, всі знають, що я з України, всі спочатку почали питати, що трапляється, як сім'я, і що ми можемо зробити, щоб допомогти.
Тобто я знаю, що попри те, що ну така не дуже чисельна, да, українська етнічна група в Ірландії, ви досягли чималих результатів. Там, зокрема, зірвали, якщо я не помиляюсь, захід один росіян. Розкажіть. Так, на той час якраз по Ірландії були гастролі балета російського, і він гастролі були в Дубліні і в Корку. І я знаю, що в Дубліні в них не вийшлося. І на наступний день у нас був один з протестів. Я не пам'ятаю, яке це було число, десь може 27-е число. І ми дізналися, що в них завтра буде концерт тут, мав бути концерт тут в Корку. Білети були всі розпродані, все. Ну і ми сказали, що будемо збиратися на протест, будемо збиратися під балетом. Почали кампанію в соціальних сітях, почали кампанію, да, постити почали, що так і так. Іде війна, іде агресія, а тут російський балет буде щось тут танцювати і намагатися нав'язувати свою культуру. Буквально десь через декілька годин, тому що пішло це по всіх групах, люди почали поширювати Facebook, Instagram. Буквально через декілька годин нам відписали, зв'язалися з керівництвом балету і сказали, що роздивляються питання, що балету не буде. Ми їм відписались, сказали, що ви рішайте, що хочете, то і робите. Ну, ми завтра йдемо під театр з пікетом і будемо там стояти, що це недопустимо. Ще пройшло буквально декілька годин, і нам відписали, що виступу не буде. Балет їде додому, к собі, на багаті села. Тобто, маленька перемога. Ну, маленька, ну це перемога. Таке, знаєте, це таке, якби, балет та й балет. Я розумію, що танцівники, вони танцівники. Ну, я вважаю, що воно не має бути так. А я про що хочу розказати, це про гуманітарну допомогу. І про те, як люди допомагали, як люди відкликнулись, да, на це все. Значить, як тільки почалась війна, ми одразу почали збирати гуманітарну допомогу. Познайомився тут з людьми, Віктор звуть, він тут живе вже 20 років, він, я не пам'ятаю, десь з Західної України, жінка, троє дітей, всі діти українці, але вже більше розмовляють англійською, ніж українською мовою. І вони ще з 2014 року, як це все діло почалось, вони займались допомогою. Ну, звичайно, він каже, не в таких обсягах, як в цей раз вийшло. Ну, так скажемо, процес у них трошки був вже якийсь намітаний. Да? І, значить, ми почали, ставили список, зібрали з українцями, там у нас є люди, які займаються логістикою, люди, які займаються, є доступ до складів, до якихось, да, щоб це все діло кудись привозить. Люди є різними бізнесами займаються, да, тут по своїй, по життю самому. І, значить, ми почали активну кампанію по радіо, бо ірландці дуже люблять радіо. Я, чесно кажучи, не медійна персона, я ніде не дивлюсь телевізор, не слухаю радіо, але в Ірландії люди дивляться телек вечором, новини, це всі, це в них як не знаю, як заведено, да? І люди дуже слухають радіо. Значить, ми вийшли на декілька радіостанцій, давали інтерв'ю, розповідали їм, що відбувається, що відбувається на даний момент, і почали збирати людей, просити, якщо люди можуть допомогти, гуманітарною допомогою. Відкликнулось там у нас декілька кафе, відкликнулось декілька магазинів, в які можна було, як drop-off point, да, що ти приносиш і залишаєш там. Я відкрив один в себе вдома. І я знаю, що люди також збирали там в себе вдома, хто по ком'юніті, хто де живе. І перші, буквально після цього, як це все почалось, так перший день люди почали нести. І в мене ця кімната була повністю забита, раз, наверное, раза чотири повністю забита. Я вивозив два великих мінібас, ванс. Два великих автобуса, да, таких 20-тонні, чи 10-тонні, це на склади. І люди всі перли, питали, що треба, ліки, дитяче харчування, perishable food, sorry,
паста, рис, да, крупи, таке, що може їхати, консерви, таке, що може піти на армію, каремати. Нас пішли, навіть приносили ветерани, хто вже в запасі, тут них армія трошки по-іншому працює. Якщо ти відслужив, ти в запасі, в тебе є своє знаряддя, да, екіпіровка, що храниться вдома. І вони там її обновляють через определенний час. То люди приносили і каски кевларові, і розгрузки, і підсумки, і берці, би я питав, ботинки, да, хороші, армійські, військові там. Вони, він каже, в мене лежать, але мені видадуть там через полгода нові, я тобі віддам. Тільки нікому не кажи, бо це ж, типа, не можна. То люди збирали все, що угодно. Нам нанесли костилів багато, ботинок, знаєте, якщо ногу ламаєш, це пластикові такі, ліки, парацетамол коробками. Люди несуть і несли все, що можна, все, чим може допомогти. Ми зробили список і роздавали список всім, хто питав, і всі, хто що міг, давали. Також з цим кеш, налічні гроші, да? Намагаються не давати, намагаються, тут трошки друга система, да? Питають, чим ми можемо, що ми можемо купити. Але дійшли ми до того, що в нас вже стало стільки всього, треба було кудись це все діло складати, його десь все фасувати, пакувати в коробки і якось доставляти на Україну. Постало питання зі складом, де це все діло можна обробляти, так? Тому що обсяги були, ну, буквально за пару днів, я не знаю, тонн, 10, мабуть, 15 тонн речей і всього навесли, наперли, нанісли, нанесли. То знайшли нам склад, дали ірландці, так, великий склад. Ми почали там фасувати, знайшли коробочки, почали фасувати. Люди організували і фури, сказали, ми відвеземо до границі з Польщею безплатно. Да, нічого не треба, ми грузіть фури, ви тільки пакуєте, наш буде водитель, ми платимо горючку, ми веземо. І от таким образом, от нас тут ушло декілька фур, от нас уходили мікроавтобуси, а з Дубліна пішов великий караван, там було 25 фур. Зібрали по всій Ірландії, бо десь є, знаєте, Ірландія така вона країна, більше села або маленькі містечка. Українці можуть там жити, і ти можеш нікого не бачити, нікого не чути. Але в їхніх ком'юнітіс люди знають, що вони українці. Тобто всі всім несли, всі всім допомагали. І самий великий хаб у нас в Дубліні, і оце з Дубліна все, що з'їжджалось з маленьких містечок у сіл, пакували там, перебирали там, і пішло 25 фур на границю Польщі до України. Роман, це дуже значна допомога. Здавалось би, така далека від нас Ірландія, і так нас відчувають, і так підтримують. Це дуже відчувається тут. Українці вдячні за цю підтримку. Наостанок, скажіть, а ви давно були в Україні, і коли планували взагалі сюди приїхати, якщо були такі плани? Я був до війни, 2 тижні до війни я був вдома. І до цього ми були ще декілька тижнів. Ми намагаємося приїжджати пару разів на рік. Батьки в мене там, вся сім'я в мене там. Угу. Тобто, ну, в принципі, нещодавно, але я сподіваюся, що вже незабаром буде наша перемога, і ви зможете знову приїхати сюди, і, можливо, запросити сюди своїх друзів, щоб вони побачили нарешті вживу тих людей, яких вони так щиро підтримують. 100% будемо приїжджати. Дякую вам за цю розмову, дякую за підтримку. До побачення. На все добре, дякую. Нашим глядачам я нагадаю, що ми проводимо інформаційний марафон «Непереможний вітер», спілкуємося з нашими земляками у різних куточках світу і говоримо про те, що роблять українці для нашої перемоги. Залишайтесь з нами.